Тихенько, мама прийде. Так, 11-річна Соня намагалася заспокоїти своїх братиків і сестричку, рятуючи їх від пожежі. Всі вже спали, коли у будинку спалахнув вогонь. Крім 5 малолітніх дітей, в помешканні був дідусь, але через хворобу він не міг самостійно пересуватися. Усю малечу Соня рятувала сама. Я взяла дітей, відкрила вікно і по одному вікно шла на дві. На траві я поклала їх, а потім вже кричала, аби прийшли люди. Вийка ще витягли. Люди прибігли, сусіди прибігли, витягли ще вийка. Мати дівчинки того дня з наймолодшим Петриком поїхала до лікарні. Про пожежу дізналася від сусідів. Я одразу злякалася, що в мене там діти. Зате я злякалася, що я не знала, що може так Соня поступити, що вона може дітей всіх врятувати і вуйка ще може врятувати. Я думала, що вже їх там немає. Я думала, що я їх не знайду живе. Кажуть, мені одразу їхати в лікарню у нас у Кобилецькій. Я заїхала до їх у Кобилецьку лікарню, вони всі там лежали на одному лижечку, голі, боси. На момент прибуття рятувальників в будинку вже нікого не було. Чоловіка винесли з помешкання односельці. Вони і викликали пожежників. Ми, як рятувальники Закарпаття, пишаємося її діями, її мужністю. Те, що дитина не розгубилася, не заплакала, вчинила досить оперативно, швидко, діяла грамотно. Вона евакуювала дітей через вікно, адже побачила, що шляхи для евакуації через двері відсутні. Поки що наразі причина встановлюється, однак у відповідному будинку було відсутнє електропостачання. Тож ми виключаємо причину короткого замикання. Розглядається причина необережного поводження з пічним опаленням. Вогонь знищив усі речі і документи. Врятувати не вдалося нічого. Мати Раїсу з дітьми прихистила у себе тітка. Місцеві жителі допомагають одягом і харчами. 4 на 5, мабуть, це хата. Ми спимо на одну кровать. Скільки? Раз, 5. 2, 3, 4, 5, є 6. 6. Да. 6. А куди би вони їхали? На вулицю зимою? Це ж не літо. За мужність і сміливість рятувальники нагородили Соню грамотою і подарували їй мобільний телефон. А невдовзі маленька рятівниця поїде до Києва отримувати свою нагороду на всеукраїнській премії «Герой-рятівник року». Я боялася за братиками, за сестричками, коли вони маленькі. Я можу скасити з вікна, вони ще маленькі, вони ще не ходять. Боялася. Тільки я щось можу зробити, кричати або вийти, а діти ще маленькі, вони ще не будуть кричати. Перебороти свій страх і врятувати життя, думати і відповідати за тих, хто поруч. Маленька Соня у свої 11 років показала, що значить бути дорослою і відважною.